Знаю. От чому так посили? Так сили різного кольору. Білого, там зеленого, фіолетового. А ти хочеш, щоб твоя наречена в якому платі була? Розевому. А чому? У її дуже пасує рожевий. Ти б якого плаття хотіла собі на весілля кольору? Білого. Білого. А чому ти хочеш такого? Тому що білий не видно на білому. Бо воно може бути чорним, бо всі будуть сміятися. А чому? Бо не можна сіре плаття. Mm-hmm. Як біле плаття, то буде ще красивіше. Бо білий завжди перемагає чорний знов. Кольору це коли хтось або жениться, то купляють біле майку, біле плаття, от таке, щоб на голову знімати біле. І рукавички білі, і колготи білі, і каблуки. А чого якось іншого кольору не купляють? Бо якщо біле, то це дуже гарно. І ще можна в червоному, а в чорному ні. Чому в чорному? У чорному ні, бо моя мама любить чорний. Моя мама, вона любить все чорне. У неї є каблуки чорні, колготи чорні, джинси чорні, плаття чорне, майка чорна. І є в неї волосся чорне. А чому на весіллі кричить гірко? Бо людям дуже подобається. Не хочуть так само станчувати. Але ж гірко – це коли ми, наприклад, щось погане з'їли і вроді так погано, гірко, правда? А весілля – це веселе свято. То чому кричать гірко? Ми з'їли погане, погане яблуко або погану грушку. Бо поганий банан, диню, щоб вони жили щасливо. Я коли йшла, і я на такому одному весіллі була. Там все класно було. Навіть можна бігати. А на решті не можна бігати весіллі? Ні, а у мене в селі є весілля. Там вже построїли качельки, пісочницю. Все построїли, і там можна бігати. І кататися, і робити щось. Чому одягають одне одному обручки люди? Перше одягає чоловік жінці, коли в неї на очах фата. А потім жінка надягає чоловіку перстень, щоб вони жили і ніколи не розлучалися. Якщо хтось спочатку має піти, якщо хтось жениться, спочатку треба піти в церкву і надівають корону і колечко. А потім йдуть на весілля. І там є тортики, цукерки, навіть є морозиво. А морозиво тільки можна їсти, як це тільки в літо, весну і осінь, а в зиму ні, бо буде боліти горло. А для чого надівають ці перстеньки? Щоб було гарно. Бо якщо моя мама йде на роботу, або на весілля, або ще кудись, вона надіває колечка, мазає очі, вії і губи. І щось таке гарне надіває на себе, і я теж. І ми йдемо кудись. Дівають, що було гарно. А без перстені не буде гарно? Чому саме на весіллі тоді? Бо тому що так тоді буде, як не принести перстеня і неман перстеня, а закупили, а за закінчилось весілля, то тоді що? Треба нести той перстень додому. І знімати чи треба знімати? Знімати. Чому знімати? Бо тому що знімати
просто не носити. Лише може він випати і можна загубити.